Острозька академія спільно з Київською академією мистецтв реалізували мистецький проєкт. В його межах створили новий іконостас. Він розміщений у студентсько-викладацькому храмі імені преподобного Федора Острозького та передає традиції Острозької іконописної майстерні 18 століття. Студенти Київської академії мистецтв упродовж року працювали над створенням намісного і праздничного рядів. Загалом, за весь час роботи майстрам вдалося намалювати дві великі ікони з намісного ряду та 12 з праздничного. Ініціатором проєкту став художник-реставратор Державного історико-культурного заповідника міста Острога Микола Бендюк. Проєкт відтворити Острозьку іконописну майстерню виник дуже давно. Коли я провожу щороку тут пленери мистецькі, приїжджають художники-живописці, які пишуть на пленері пейзажі. Можуть вони писати портрети, але знати іконопис – це складно. От, згадавши про свого друга Олеся Солов'я, запропонував цю співпрацю між Острозькою академією і Академією Київською, щоб допомогти відтворити цю майстерню. І Олесь погодився. Голова наглядової ради Острозької академії Микола Жулинський розповідає, що відроджувати традиції волинської ікони надзвичайно важливо. Я волинянин. І я з особливим пієтетом ставлюся до волинської ікони, до традиції іконописання на нашій волинській землі. Коли я побачив цей іконостас, то надзвичайно зрадів співпраці Національної академії мистецтв України і Острозької академії. І це дуже приємно, я вас вітаю, пане Миколо, що ви залучили таку потужну школу, яка освячена вже незабутнім ім'ям Миколи Стороженка, з яким я мав честь багато співпрацювати, дружити. Микола Бендюк наголошує, що Національний університет Острозька академія та Київська академія мистецтв надалі будуть співпрацювати та втілювати в життя нові проекти. Ірина Покотильська, Даніїл Пулькін. Новини Острозької академії.